святках з неба зіслав Пресвятого Духа на святих своїх вищих апостолів, спасіння нашої ради, що живими і мертвими володієм, молитвами причистий своїй матері, непорочно зачати Діви Марії, святих славних сіквених апостолів, преподобних і богоносних отців наших душ, раба свого патріарха Любомира, що переставився від нас, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама покоїть до праведних залічень, і нас помилуй, спаси, як благий, і чоловіка любить.